22 художники з усієї України презентували у Миколаєві виставку «Спокуса вибране». Роботи учасників міжнародного симпозіуму живопису і графіки розмістили в залі міського палацу культури і мистецтв. На відкритті побувала і наша знімальна група. Чарівні пейзажі України, краєвиди Парижу та Венеції, жіноча краса, філософські образи – все це гості галереї зможуть побачити на виставці. В експозиції твори митців з 10 міст України і навіть роботи іноземних художників із Франції, Туреччини та Великої Британії. В цьому році формат цієї виставки не зовсім такий, як був раніше, тому що тут ви бачите вибрані роботи. От вже говорили про те, що тут виставлені роботи людей, яких вже, к сожалению, немає з нами. Вони вже, к сожалению, нічого не створять, але у нас є можливість повернутися до цих робот. Поэтому вот такая выставка этого объединения, она действительно первый раз, и мы рады, что она тоже в этом нашем зале. Організував виставку керівник творчого об'єднання «Спокуса» Олександр Ус. Він говорить, головна мета – подарувати усім відвідувачам сучасне мистецтво і таким чином об'єднати художників та пересічних городян. Це те, що ми робили на протязі 20 років з художниками. Це художники, я так рахую, кращі художники України. Не через те, що тут академіки, не через те, що тут народні художники, не через те, а через те, що тут ті картини, які любу людину чіпляють заживе. Олександр Ус на виставці представив свої фотороботи «Принади Південного Бугу», які викликали щирі емоції не тільки у дорослих, а й у дітей. Виставка дуже хороша, мені дуже подобалось. Некоторі фотографії я навіть сфотографував на телефон. Особо мені подобалась Олександра Олександровича Уса картина з великим уловом. От так хорошо я її нарисував, навіть чувствується, що це картина, чувствується, що це реальність. Серед авторів робіт – відомі імена. Наприклад, широко представлені роботи миколаївського митця Юрія Гуменного. Його привабливі жіночі образи привернули увагу багатьох. Голені, там, ню, вони дуже симпатичні. От, і коли ти робиш роботу, звичайно, хочеться здивувати не тільки себе, а й других відвідувачів, які будуть на виставках. Всього на виставці представлено 65 робіт, і у кожної картини знайшовся свій поціновувач. Як працівник художнього музею Верещагіна, ми знайомі з творчеством Олександра Уса. Завжди произведення дуже позитивні, дуже содержательні, які настраюють людей на лучше. Виставка «Спокуса вибране» у Миколаєві триватиме до 29 березня. Потім експозиція відправиться у подорож містами України. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.